8.30 на годиннику в ефірі ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Гастрофест «Підпілля кави», який проводиться за підтримки громадських ініціатив, відбудеться 28 вересня о 12-й на вулиці Проскурівського підпілля у Хмельницькому. Про це повідомив керівник проєкту Андрій Щербицький. Під час фесту влаштують майстер-класи, фотозони та виступатиме хмельницький гурт «Грейс». Також проведуть конкурс «Найкавовіша кава», додає Андрій Щербицький. Там будуть представлені кав'ярні, які розміщені стаціонарно, а також будуть кав'ярні, які знаходяться в інших районах нашого міста, але краще будуть представлені там. Крім кави, там буде все те, що до кави. Це сири, тістечка, солодощі. І люди будуть проведені дегустації, будуть проведені майстер-класи, будуть проведені різні конкурси. Також люди, беручи таку фішечку, вони зможуть проголосувати за свою улюблену кав'ярню. Люди зможуть безкоштовно прийняти участь у цих майстер-класах. Що це буде? Це будуть філіжанки, горнятка, як кожен хто як називає, для кави, які люди зможуть розмальовувати, ну, прийняти такі творчі, зробити це, і це забрати собі на пам'ять вони зможуть. Також для створення атмосфери буде вулиця Проскурівського підпілля, вона буде перекрита від Кредобанку до вулиці Проскурівської. Там будуть розміщені посадкові місця. 1 300 000 гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. Завтра зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус. Для хмельничан та гостей міста проїзд у тролейбусах 28 та 29 вересня буде безкоштовний. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Діятиме дві сцени. Головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19-й у суботу та неділю. 28 та 29 вересня у Хмельницькому змінено графік подачі гарячої води. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у суботу та неділю гаряча вода у оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години вечора. Централізоване постачання гарячої води для споживачів забезпечуватимуть міські комунальні підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» та «Південно-Західні тепломережі». Графік подачі води змінено у зв'язку з святкуванням Дня міста, додає Сергій Буряківський. Екострайк відбудеться сьогодні о 13-й у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, долучитись до акції може кожен бажаючий. Леся Романюк додає, екострайки відбулися у 25 містах України. Прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни, вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!